Є пропозиція розпочати установчі збори. Якщо є інші пропозиції, відтягувати, щось перевиясняти, будь ласка. Можемо і не починати. Ініціативна група розглядала кожний пакет окремо. І скажу вам більше, що можна би так ще добре поробити, та ще стільки би не було пакетів. І ви перший знаєте чому. То може вам би треба пояснити, що то за подання до зробити. Складаючи на інформацію зібрану ініціативною групою, я думаю, так і в законі. Я маю на увазі, що їм рекомендовано владі цим установою, а рішення приймаємо ми, 64 чоловіка, які подали пакети документів. Всі члени ініціативної групи спробували протиснути тільки 49 якимось чином визначених членів. Я вважаю, що вони перевищили свої повноваження. У їх повноваження не входить відбирати ті чи інші організації. Зараз відбувається саботаж при створенні громадської ради Мукачева. Провладні учасники саботують створення громадської ради. По-перше, почали з порушення із того, що 10 днів до установчих зборів подані списки були. Було 37 організацій подані. Значить, чомусь, не знаю, ініціативна група взяла на себе такі повноваження продовжити, порушити закони і продовжити час прийому документів. Було 37 організацій на 17 число, значить 37 мало залишитись.